Україна входить у нову хвилю ковідної епідемії, вважають медики. Щодня зростає кількість хворих. Напередодні виявили майже 13 тисяч нових випадків заражень. Це понад удвічі більше за тих, хто одужав. Шпиталізації теж додається. Напередодні до лікарень потрапили понад 2,5 тисячі українців. 163 людини померли. Найбільше нових випадків на Прикарпатті, у Києві та на Львівщині. Міністр Ляшко заявив, у 8 областях уже зафіксували штам ковіду омікрон. Через сплеск захворюваності в Україні знову можуть призупинити планові госпіталізації, щоб звільнити ліжка для пацієнтів із ковідом. Зараз до червоної зони наближається Прикарпаття. У помаранчевій уже опинилися Львівщина, Рівненщина, Буковина та Сумщина. На 3 місяці менше тепер ковід-сертифікат діятиме 270 днів. Прем'єр Шмигаль заявив, таким чином уряд врегулював термін. Продовжити дії документа, що засвідчує вакцинацію, ще на 9 місяців можна буде, вколовши бустерну дозу. Утретє, щеплюватися дозволено будь-яким із затверджених в Україні препаратів. Нововведення зачепили і є підтримку. І з наступного понеділка українці старші за 60 зможуть витратити 1000 гривень за вакцинацію на ліки. Крім того, ковідні виплати стануть доступними для дітей від 12 років.